Програма «Тема дня» на Українському радіо «Дніпро». В ефірі Українське радіо «Дніпра» ви слухаєте програму «Тема дня» у студії ведуча Мальвіна Карпенко. 14 січня війська Російської Федерації завдали ракетного удару по Дніпру, влучили у 9-поверховий житловий будинок на житловому масиві «Перемога». Попередньо загинуло 36 людей. Доля ще 35 мешканців будинку на цю хвилину лишається невідомою. Про це повідомили в обласній раді. Голова облради Микола Лукашук уточнив, що Дніпро зазнав удару російської надзвукової крилатої ракети Х-22. Її випустили з дальнього бомбардувальника Ту-22М3. Через загибель людей від ракетного удару у місті оголосили 3 дні жалоби. Нині розгорнуто 14 наметів для обігріву та харчування постраждалих, а також видачі одягу та теплих речей першої необхідності, забезпечення роботи органів управління. Психологами Державної служби з надзвичайних ситуацій надано допомогу 98 постраждалим. Всього до робіт залучено 577 осіб та 103 одиниці техніки. З них від ДСНС 155 осіб та 39 одиниць техніки. Більше ніж 7 тисяч тонн зруйнованих конструкцій вже вивезено з місця атаки. Понад 40 годин рятувальники шукають людей під завалами побитої російською ракетою багатоповерхівки у Дніпрі. Вночі та зранку дістали ще кількох мешканців будинку. Наразі відомо про 36 загиблих та 75 поранених. Детальніше розповість представник Державної служби з надзвичайних ситуацій в області Сергій Ковтонюк. Вже майже 40 годин триває рятувально-пошукова операція у Дніпрі. Сьогодні вночі та зранку рятувальники дістали з-під завалів зруйнованого російською ракетою багатоповерхівки ще кількох загиблих. На жаль, на цей час ворожа атака забрала життя вже 36 мешканців будинку, серед яких 2 дітей. 39 людей у нас врятовані, 75 поранені, серед них 14 дітей. Доля ще 35 мешканців будинку, на жаль, невідома. Пошук людей під завалами та розбір конструкції ще триває. Частина будинку постраждалого через ракетний удар по Дніпру потребує демонтажу. Про це на місці події заявив міський голова Борис Філатов. За його словами, це 18-й під'їзний панельний будинок, де проживали понад 1100 людей. МЧС, працюють всі відповідні служби, всі на місці, і поліція, і Національна гвардія. Також приїхали і військові, і ТРО, всі допомагають. Окремо я хочу сказати слова подяки простим містянам, які з першої хвилини допомагали розібрати завали. Прості люди, як я кажу, хлопці тягали власноручно автівки своїми руками. Що ми будемо робити далі? Є проблема. Я не хочу зараз казати про кількість загиблих та постраждалих, але якщо казати про Набережну Перемоги, 118, цей будинок. Я народився на жилмасіві «Перемога» і прожив тут все життя. Це 18-й під'їзний будинок, де проживає десь 1100 людей. Тому зараз разом з нашими комунальниками, з департаментом ЖКХ, ми відпрацьовуємо поквартирно, скільки людей залишилось. Нам потрібно забезпечити охорону всієї будівлі. Також нам потрібно зараз, оскільки немає ні тепла, ні води, і цей дом зараз відключений від всіх комунікацій, а також будинки, які знаходяться поруч, нам потрібно людей розвести. І тому я всіх зараз прошу пресу проінформувати територіальну громаду людей те, що ми зараз чекаємо всіх в пунктах незламності, які розташовуються в 130-й школі, в 111-й школі, а також в дитячому клубі «Штурм». Ми забезпечимо всім необхідним – чай, кава, зараз підвозимо їжу. Також пригнали автобуси для того, щоб людей таким чином якби переміщати на пункти незламності. Ми будемо обходити всі квартири, дивитися на те, які пошкодження в будинку.
тому що це панельна будівля, і ну я вважаю так, що у будь-якому випадку потрібно буде демонтаж, і також всі під'їзди, які знаходяться справа зараз, також потрібно буде демонтувати, і потрібно надо буде допомагати людям на те, щоб вивезти їх речі, і ну, яка люба потрібна буде їм допомога. Зараз ми працюємо над цим, зараз є повна комунікація із Офісом Президента, працюємо з військовою адміністрацією, працюємо з нашими рятувальниками, оперативний штаб, підключений Starlink, намети ми розташовуємо з водою, з їжею, працюємо. Нині у медзакладах залишаються 30 постраждалих. Вони розподілені по обласних та міських лікарнях. Більшість у стані середньої тяжкості, 12 важкі. Про це повідомив заступник директора департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олексій Григорук. На жаль, багато поранених, багато ушкоджень. 73 людини звернулися за медичною допомогою. Хворі розподілені по стаціонарам міста і в обласних лікарнях. Серед постраждалих 13 дітей, 7 з них знаходиться в стаціонарі. Одна дівчинка, на жаль, в важкому стані, її прооперовано, в неї перелом 2 стегон, але стан її стабільний, розумію, що все буде з нею добре. Зараз в стаціонарі 7 дітей перебувають. Серед всіх постраждалих більше всього середнього та легкого ступені тяжкості хворих. Всі хворі, які знаходяться в лікарнях Дніпра, забезпечені всім необхідним – медикаментами, перев'язувальним матеріалом, достатньо запасів крові. В банку крові достатньо запасів крові першої, другої, третьої, четвертої, по 250 і більше флаконів крові. Найтяжча 9-річна дівчинка. Дитина під час ракетного удару була на вулиці біля будинку. Про це розповіла виконуюча обов'язки завідувача відділенням інтенсивної терапії однієї з лікарень пані Ольга. Пропоную її послухати. До нашої клініки звернулося 18 осіб, з них 12 дітей, 6 дорослих. Госпіталізовано з них 8 осіб, з них 7 дітей, одна доросла людина. Прооперовано 3, всі стабільні. Це постраждалі більш легкі і середньої важкості. До нас відділення надійшла дитина, дівчинка 9 років, з важкими ушкодженнями, сполучена мінно-вибуховою травмою, струс головного мозку, перелом 2 стегон, дуже важкий, та осколкове поранення правої гомілки. Стан дитини при надходженні дуже важкий за рахунок шоку, за рахунок крововтрати, за рахунок больового синдрому. Дитині надана перша допомога ще на приймальному відділенні, потім вона транспортована до нашого відділення, де продовжені протишокові заходи. За 2 години після цього дитина прооперована, накладені апарати зовнішньої фіксації стегон. Зараз стан дитини важкий, але стабільний, шок регресував, дитина у свідомості, дитина спілкується з нами, больовий синдром не виражений, гемодинамічний респіратор, респіраторна дитина стабільна, але буде довгий період відновлення, реабілітації. Батьки з дитиною знаходяться, спілкуються, працюємо разом. Дуже вдячна нашій мультидисциплінарній команді. Всі приїхали дуже швидко, зібралися, оперували, відновлювали наших діток. Мати була на роботі, дитина була біля будинку з бабусею. Гострої небезпеки для життя немає. Був психолог. На приймальному відділенні допомагала консультаціями як дорослим, так і дітям. У клініці все є. Лікарня забезпечена повністю від заходів для догляду до медикаментів. До травматології надійшло також 2 дітей – це брат та сестра. І детальніше про їхній стан розповість лікар-травматолог пан Роман. У нас до відділення травматології було госпіталізовано 2 дітей – брат та сестра – з мінно-вибуховими травмами середньої ступені тяжкості. Була надана їм перша медична допомога, спеціалізована допомога. Зараз вони знаходяться у відділенні в палаті. У одної дитини, у хлопчика,
9 років, там забій, мінно-вибухова травма і забій лівого плеча та лівого стегна. У дівчинки перелом другої плюснєвої кістки лівої стопи і забій лівого стегна і лівого плеча. Стан дітей середньої тяжкості, прогнози будуть позитивні. Діти пригнічені, але спілкуються. Усі постраждалі отримують медичну допомогу, достатньо ліків, перев'язувальних матеріалів, донорської крові. Про стан травмованих через ракетні удари по Дніпру розповість лікар однієї з лікарень Дніпра Сергій Риженко. Пропоную його послухати. Це так дуже важкі операції, тому що все, що було поруч цих людей, при вибусі позалітало дуже глибоко їх тканини. Кому в голову, кому в груди, кому в кінцівки. Одній жінці розірвала повністю живіт, її врятувати не вдалося. Вона в першу годину після доправлення до Мечникова, на жаль, померла. Такі важкі трагедії, хочеться, щоб цього більше не було. Одного нашого лікаря, батьки теж проживали в цьому будинку, поки невідомі. Вона теж сьогодні в такому стані, що треба й надавати допомогу, але вона не може. Трагедія не тільки сім'ї, а всього міста, всієї країни. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І сьогодні ми в нашій передачі говоримо про ракетний удар по Дніпру, який Російська Федерація завдала 14 січня. Свідком російської атаки по Дніпру став 21-річний програміст Антон. У цьому будинку мешкала його наречена, тож хлопець злякався за кохану. Він одразу побачив, куди стався ракетний удар, та примчав за лічені хвилини і одразу став допомагати. Пропоную його послухати. Я одразу побачив, де відбувся вибух, та приїхав на місце через 2-3 хвилини після ракетного удару і приїхав перш ніж приїхали перші екіпажі поліції та рятувальників. І одразу по прибуттю на місце побачив, що дуже багато поранених та постраждалих, тому вже через хвилину або дві після того, як я приїхав, то голими руками з-під завалів вдалося визволити травмованого чоловіка. І після цього вже місцеві трохи оговталися ще через кілька хвилин. Та ми змогли дістати з-під завалів бабусю та передати її медикам. Коли я прибув, ще навіть будівля не повністю обрушилася та продовжувалося руйнування. Звідусіль падала цегла, бетон та інші глиби. І у цій обстановці вже доводилося допомагати. Тут була дуже сильна пожежа та виток газу, дуже сильне задимлення, не було видно нічого. Прямо в процесі, поки ми намагалися врятувати людей, будівля продовжувала руйнуватися. І вже під час цієї рятувальної операції рятувальники почали відходити, бо було дуже небезпечно, але я з декількома друзями продовжував розгрібати завали, поки нас військові сили не відігнали відтуди, бо було занадто небезпечно. Літня бабуся, чоловік травмований, та намагалися надавати першу домедичну допомогу, бо я з машини встиг витягнути аптечку, але які в мене можуть бути навички, лише базові. Під завалами було чутно мобільні телефони, крики ми не чули, бо будівля продовжила руйнуватися. Та повсюду були вибухи, палали автівки та вибухали. І в цій обстановці ми продовжували намагатися рятувати людей. Живу поряд, а в цьому будинку жила моя наречена. Зараз вона знаходиться у тяжкому стані в відділенні реанімації. Вона була майже в епіцентрі вибуху, але якимось дивом з 8-го поверху випала та вижила. І зараз знаходиться в лікарні. Стан тяжкий, але стабільний. Також під завалами ми досі не знаємо, що з нашою бабусею, бо її досі не знайшли. Пошуки ще тривають, ми сподіваємося на найкраще. Я руками голими розгрібав завали протягом 5 годин. Стало занадто небезпечно через виток газу та дуже сильну пожежу. Бо навіть у захисній масці та рукавичках монтажних, але це не допоможе під час пожежі. Навіть при всьому бажанні
було занадто небезпечно, але ми намагалися пройти якомога ближче та допомагати. Проте військові весь час нас силою відштовхували звідти на безпечну відстань. Кожен повинен отримати те, на що заслуговує. Кожного настигне кара та карма. А далі пропоную послухати дніпрян, які стали також свідками ракетної атаки Російської Федерації по Дніпру. 500 метрів відсюди гуляв та волною відкинуло. Вспишка в глазах, а потім через 5 секунд відкинуло. З другом гуляли, оглушило. Ну, я смотрел назад спини друга, і вспышка така красна. І потім побіжали домой вже. Да, ми там живемо. Да, я школяр, я теж переселенець з міста Курахово, 13 років. Анастасія Петрівна, слов немає. Будь вони прокляті, що вони ділають. Хіба можна таке робити? Людей немає, домів немає. Дуже важко. І у нас теж і дома розрушаються. І виїжджають люди, що туди вже немає визврату. Ну, мої поки стоїть, а багато немає. Молимося Господу Богу, щоб було навряд ли. Надіємося на перемогу. Дай Господь хлопцям перемоги, здоров'я, благополуччя, щоб вернулися додому до своїх сімей. 85, Петр Васильович був за письменним столом, писав, рвануло, так рвануло, що... Был в дальней комнате, с той стороны. Вот. А с этой стороны рвануло, все он порвало. Лоджию была застекленная, в рамы повырывало кругом все. И меня достало в той комнате, бросило под кровать туда, к чертовой матери. Ну, был большой взрыв. Вот. И говорят, что повезло мне, что я в той был в дальней комнате. Потому что порвало, полобало все. Он на седьмом этаже видно. Такие дела. Скажу только одно. Ну как это так? Разве это человек или человеки они, разве они себя так ведут? Я даже на русском языке разговариваю, не на украинском, а на русском, чтобы они же понимали, что разве же так можно? Это же не по-человечески, это что? У меня в феврале жена умерла. Можете представить, в каком состоянии. Ну хорошо, что вот внучка есть. Плохо, все было плохо. Я пробрался на кухню, она перезвонила и сказала, что это самое... Она кому-то позвонила там знакомому, я должен выйти и пока помахать рукой, что я там наверху. Я пробрался на кухню, у меня фонарик, вот, ну, на кухню пробрался, светил, ничего не получается. Дверь, пробую открыть ту, которая там двойная дверь, она зажала ее, вот. Ну, потом уже она там как-то договорилась, что ребята пришли и болгаркой выпилили двери и меня забрали. Хорошо, что нашелся этот бушлат. И это уже брюки мне дали в кальсонах. В этом доме я прожил с 1977 года. Спускали меня по лестничной клетке. И кто-то говорит, что уже лестничной клетки нет. Рятувальники комунальні служби продовжують розбирати завали, зруйнованої внаслідок влучання ракети Російської Федерації багатоповерхівки на житловому масиві «Перемога». Нині для постраждалих працюють тимчасові пункти прихистку, які розгорнули у найближчих закладах – школі номер 130, навчально-виховному комплексі номер 111 та дитячо-юнацькому центрі «Штурм». І детальніше про це розповість директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання міської ради Дар'я Біла. У нас готові були вже 100 спальних місць розгорнуті, тут тепло достатньо, розгорнули у двох великих залах по велику кількість місць і також зробили декілька невеличких кімнат, де люди могли би, скажімо так, наприклад, з дітьми побути наодинці. Також організували можливість гарячого харчування безпосередньо тут в закладі на першому поверсі, запас води, запас сухих продуктів. Це і місто забезпечувало, і велика кількість людей, які приходили з пропозицією допомогти, приносили безпосередньо теплі речі, приносили ковдри. Люди відвідували нас, були у нас люди із 118-го будинку безпосередньо, які своїх близьких шукали і заходили сюди погрітися, але це...
Справа в тому, що ми близько дуже знаходимося, велика кількість наших вихованців мешкає безпосередньо в цьому будинку, і є співробітники, які мешкають і поруч, і безпосередньо в цьому будинку, в якому трагедія сталася. Всю ніч працівники наші були на місці, були у нас люди, які приходили також і підзарядитись, і погрітись, і поїсти, пересидіти. Також у нас тут психолог на місці спілкувався теж всю ніч, медик з нами чергував всю ніч. Відкритий центр цілодобово, люди за потреби можуть звертатись. Школа готова, людей прийняти за потреби можемо. Також на першому поверсі там їдальня облаштована, так як тут є пункт незламності, там одразу і гаряча вода, і продукти харчування, каші швидкого приготування, і консерви в тій кількості, щоб забезпечити таку кількість людей таким перекусом харчуванням. За потреби, наголошую, можемо організувати і гаряче харчування, якщо люди будуть звертатись безпосередньо на заклад. Колеги розгорнули тут допомогу на 90 місць, тобто можуть 90 людей прийняти, розкладушки, постільна білизна, ковдри. У соборній адміністрації Дніпра відкрили штаб допомоги для постраждалих внаслідок ракетного удару. Тож, яку нині допомогу там можна отримати? І про це далі розповість голова адміністрації Соборного району Дніпровської міської ради Володимир Федоренко. Постраждалі люди зможуть звертатися в адміністрацію Соборного району. У місті Дніпрі діє комплексна програма соціального захисту мешканців нашого міста, яка передбачає матеріальну допомогу за відшкодування завданим руйнуванням житла і також матеріальна допомога сім'ям загиблих. Можна буде звернутися мешканців, у яких внаслідок ворожих вибухів за адресою Набережна Перемоги 118 зникли або були втрачені документи, паспорти. І також можна буде звернутися за цією ж адресою за справкою свідоцтва про смерть, якщо таке буде потрібно. Графік роботи усіх служб з видачі документів і прийняття з 8-ї ранку до 20-ї вечора. Є контактний телефон за номером плюс 38 068 557 34 19. Ви можете зателефонувати, і вам буде пояснено, які документи треба взяти з собою, щоб написати заяву і подати копії цих документів. Зверталися люди, родичі загиблих, які хочуть поховати своїх загиблих родичів. Вони вже отримали свідоцтво про смерть. Штаб в адміністрації Соборного району Дніпра працює щоденно з 8 до 20 години. Адреса – площа Шевченка, 7. Дізнатися, куди приносити документи та інші подробиці, можна за телефоном 068 557 34 19. Як щойно стало відомо, кількість загиблих внаслідок ракетної атаки по Дніпру 14 січня збільшилася до 37 людей. А наша передача добігає кінця, але ми продовжимо стежити за подіями і інформувати вас. Залишайтеся на хвилі Українського радіо. А нагадаю, ви слухали програму «Тема дня», режисер ефіру Олександр Сохач. А для вас у студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі. Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.